аби детально записати рецепт. Опа туди, опа туди, опа туди. Винахідливий Пава. Курлик, опа, чик. Буде скорочувати. І у 20-ті принесе дивовижний... Лот без гріх пергамент. Шифр. Начався язик, которого я в житті не знав. Який він і його команда... Кор, мор, плюс стрілочка сахар. Не зможе розгад... Що це? Намаст ши. Бик талалайський, понял, що ти написав?